Хорватський народ мріяв створити свою незалежну державу. 30 травня 1990 року був сформований хорватський парламент. Вже наступного року, 19 травня, у Хорватії провели референдум про незалежність. Тоді більше 90% проголосували за незалежність Хорватії. 25 червня парламент ухвалив декларацію, якою було проголошено незалежність і суверенітет республіки. Серби, які жили в адміністративних межах Соціалістичної республіки Хорватії, в грудні 1990 року проголосили про утворення так званої Сербської автономної області країна. 24 грудня 1991 року сербські території в Хорватії об'єдналися в так звану Республіку Сербська країна і проголосили себе самостійною державою. Збройні конфлікти почалися у квітні 1991 року. Від січня 1992 року до серпня 1995 року територія Хорватії фактично була поділена на дві частини – Республіку Хорватія зі столицею у місті Загреб і самопроголошену Республіку Сербська країна, столиця місто Кнін, які перебували у стані відкритого протистояння. Українці теж брали участь у війні і зі зброєю в руках захищали свою державу. У Хорватії всі здібні до зброї і свідомі брали участь у обороні Хорватії. Конкретно у Славонському Броді всі українці брали участь у воєнній обороні своєї частини держави. У Вуковарі дуже постраждали і постраждали всі символи українського життя, так що церкви, доми і народні доми і тому подібне. У війні загинув рідний брат Бориса Гралюка Омелян Гралюк та інші родичі. Центральне кладовище країни Мірогой у Загребі поповнили нові могили. Частина з них українські. Там спорудили монумент «Голос хорватських жертв. Стіна болю». На кладовищі центральному державному у столиці виписані тисячі імені вигинулих, межі якими всіх вигинулих у обороні держави Хорватської, межі якими є всі українці, які вигинули від агресора. 25 серпня 1991 року сербські війська окупували прикордонне хорватське місто Вуковар. Битва за Вуковар викликала патріотичний підйом у Хорватії та сприяла хорватській загальнонаціональній мобілізації і єднанню. Битва за Вуковар, що тривала майже 3 місяці, стала найбільшою і найкривавішою у хорватській війні. Завершилася вона поразкою місцевого підрозділу Хорватської національної гвардії і великим спустошенням Вуковару. Зрештою, взяти місто сербам вдалося лише майже повністю його зруйнувавши. Як нагадування, про війну у місті залишили нереставрованою водонапірну башту. За час і обов'язок вважається відвідати могили загиблих на меморіальному кладовищі у Вуковарі. Ці люди героїчно боронили свої сім'ї. Пам'ять про ті страшні події бережуть очевидці. Війна стала трагедією їх життя. Марія Жак у війні втратила 5 рідних людей. Загинули її зять, 2 сини, чоловік і свекруха. Пані Марія говорить про ті події з болем у голосі і сльозами на очах. Вигнали мене з подвір'я пушками, прийшли до мене до хати, з пушками мене втирали до хати. І візьми гроші і злато, що маю. І я кажу, немає ні нога, ні другого, і можемо йти. І туди з пушками гнали до автобуса. Автобус у нас так як ходову, зганяли до автобуса, і так нас вивезли до Осіку. Нас вивезли. І ми там ночували одну ніч, туди нас далі розпорядили, куди везти. Українці у війні підтримали Хорватію, постраждали разом із ними. У кривавій битві за Вуковар загинуло більше 3 тисяч людей. Серед хорватів була велика кількість людей різних національностей, у тому числі й українців. Хорвати вклали велику енергію і у визвольних змаганнях з 91 по 95 рік визволили свою державу, створили такі умови у Хорватії, що національні меншини мають такі поважні права, що я сумніваюся, що існують навіть будь-де не тільки у Європі, а й у світі. І українська меншина брала активну участь у визвольних змаганнях у Хорватії. Сьогодні Республіка Хорватія відбудована, непомітними стали сліди війни. Країна продовжує розвиватися. Загреб зробив останній крок для вступу до Європейського Союзу. 22 січня на референдумі 66% хорватів проголосували за входження в ЄС. Відтак уже наступного року Хорватія офіційно стане 28-м членом євроспільноти.